Шановні колеги, вітаю всіх, хто приєднався до нашої щотижневої онлайн-зустрічі Національного агентства. Сьогодні у нас цікава тема – транскордонне забезпечення якості, інтернаціоналізація вищої освіти в період карантину. Сьогодні спілкуватися з вами будемо я, Стукала Наталія, заступник голови Національного агентства забезпечення якості освіти, і моя колега пані Ірина. Добрий день, колеги, я вас вітаю. Я є членом Національного агентства, також я є членом Національної команди експертів і маю деякий досвід в інтернаціоналізації, про що я буду говорити пізніше. Ну, ми сьогодні з вами, колеги, спробуємо відповісти на усі ваші запитання, які надійшли до нас протягом такого довгого святкового вікенду. Дякуємо за цікаві питання. І ми побачили, що велика кількість питань стосувалася взагалі нашого практичного досвіду, практичних рекомендацій щодо інтернаціоналізації вищої освіти, питань щодо транскордонного співробітництва, проєктів. Тому ми на початку з пані Іриною загалом відповімо на такі загальні питання, а потім вже пройдемося по тих специфічних питаннях, які залишаться. Ну, насамперед слід розібратися з тим, що ми маємо на увазі під транскордонним забезпеченням якості, оскільки цей термін cross-border quality assurance, транскордонне забезпечення якості, воно фігурує в багатьох європейських документах, ну і, зокрема, на сайті ЕКВАР, і там зазначено, що транскордонне забезпечення якості базується на європейських стандартах і рекомендаціях ESG-2015, і що це саме така практична можливість кожному університету обрати те агентство, яке більше відповідає потребам чи вимогам цього університету, можливо, це за галузевим напрямком, можливо, за територіальним або за якимось іншим. І фактично це означає, що заклади вищої освіти можуть працювати з тими агентствами забезпечення якості, і фактично які можуть забезпечити краще залучення інституційних акторів і забезпечити їх саморефлексії, самоаналіз, і який може бути підтверджений міжнародними експертами. Фактично визнання акредитації, оцінювання, аудиту, що здійснений іноземними агентствами відповідності до ESG-2015, воно допомагає уникнути дублювання зусиль і ресурсів, які витрачаються закладами вищої освіти для здійснення двох акредитацій – національної і міжнародної. Ну і ми дещо покажемо, як національне агентство, наше національне агентство визнає такі акредитації і яким чином сприяє інтернаціоналізація вищої освіти. Ну, якщо говорити про інтернаціоналізацію і роль агентства в цьому, то насамперед слід сказати, що однією з стратегічних цілей Національного агентства саме є інтернаціоналізація вищої освіти і стимулювання і підтримка закладів вищої освіти, які розвивають свою міжнародну діяльність, і там саме в тій частині, де міжнародна діяльність слугує підвищенню якості освітніх програм. Ну, як і до карантину, так і під час карантину Національне агентство веде таку діяльність в кількох напрямках. Ну, насамперед, це відповідність критеріям оцінювання освітніх програм європейським стандартам і рекомендаціям ESG-2015. Якщо ви звернули увагу, то усі документи, які стосуються акредитації освітніх програм, вони фактично знаходяться і фактично адаптовані до ESG-2015, враховують ці рекомендації, і ми бачимо в цьому природній логічний шлях і поступового розвитку України в процесі, в Болонському процесі і приєднання до різних організацій міжнародних. Тобто це є природнім логічним шляхом інтеграції України до Європейського Союзу. Окрім того, у нас серед наших критеріїв оцінювання є підкритерій 4.5, який звучить як навчання, викладання та наукові дослідження
пов'язані з інтернаціоналізацією діяльності закладу вищої освіти. І фактично національне агентство вважає, що якісна освітня програма має бути інтернаціоналізована через мобільність студентів, викладачів, через використання кращих зарубіжних практик, через залучення іноземних лекторів і викладання наших викладачами за кордону. Тобто фактично використання кращих практик, для іноземних практик, для того, щоб покращити свої освітні програми. Ми бачимо, що під час карантину, звичайно, заклади вищої освіти не зупинилися, і вони продовжують свою активну міжнародну діяльність там, де вона здійснювалася і в період до карантину. Ми бачимо, що Фейсбук і сторінки сайтів наших закладів вищої освіти рясніють цими повідомленнями про те, що там тут якийсь іноземний лектор спілкувався з студентами, як студенти доповідали на міжнародній конференції і так далі. Тобто це все гарні практики, єдине, що тут важливо розуміти і необхідно забезпечувати, щоб це були реально діючі програми, реально діючі співробітництва, тому що деякі заклади вищої освіти звітують великою кількістю міжнародних договорів, сотнями договорів, але насправді демонструють низьку мобільність студентську, викладацьку і низький потенціал використання оцих міжнародних договорів для покращення і поліпшення освітніх програм. Тому підтримка такої справжньої мобільності, справжнього використання іноземного досвіду, ефективного досвіду, участь в конференціях міжнародних і публікацій, це воно зазвичай позитивно позначається на якості освітніх програм. Важливою складовою також є і інтернаціоналізація вищої освіти, є і створення і супроводження програм двох дипломів. І, ну, можливо, про це сьогодні скаже трошки більше пані Ірина, але з свого боку Національне агентство всіляко підтримує і вважає гарним досвідом ті програми, на яких існує саме такий досвід двох дипломів закордонного університету і нашого українського університету. Ну, ще важливим напрямком діяльності щодо інтернаціоналізації Національного агентства забезпечення якості вищої освіти є співробітництво з іноземними агентствами, є і консультації, і те, що ми беремо кращі практики у них, і те, що ми, власне, укладаємо навіть в умовах карантину, укладаємо двосторонні договори. Зокрема, от, наприклад, на минулому тижні ми мали досвід урочистого підписання меморандуму про співробітництво з грузинським агентством забезпечення якості. До того ми мали такий досвід з підписання договорів із французьким агентством і з казахським агентством. Тобто ми не зупиняємо цю діяльність, і навіть протягом цих місяців карантину ми продовжували працювати з іноземними агентствами. І будемо продовжувати цей досвід, оскільки їх досвід є надзвичайно цікавий для нас. Ці всі агентства є членами ЕНКА і є включені у КВАР. Тобто, відповідно, ми маємо можливість вивчити їх досвід, як вони долучалися до цих міжнародних організацій. Ну, щодо членства, до речі, міжнародних асоціаціях, то на сьогодні Національне агентство є повним членом INFACHE, це міжнародна мережа агентств забезпечення якості. І також у нас вже заповнені заявки, ми працюємо щодо приєднання до СЕНФА і ЕНФА. Тобто фактично найближчим часом ви будете мати змогу ознайомитися з цією інформацією, яку перевагу надає членство в цих організаціях. Ну і в принципі, для нас так само дуже важливим напрямом є зовнішнє оцінювання, думка, експертна думка іноземних колег щодо наших процедур забезпечення якості. І тому ми відкриті до таких
і до такого спілкування, і саме до зовнішнього оцінювання. Ми, агентство зараз розробляє self-assessment report, тобто ми для наших процедур, для нашої діяльності оцінюємо, самі себе оцінюємо, і потім цей self-assessment report буде виставлений для того, щоб іноземні колеги, всі наші стейкхолдери могли надати нам певні рекомендації щодо покращення наших процесів. Ну і оскільки ми сьогодні вже почали говорити про транскордонне забезпечення якості, то важливою складовою є так само акредитація іноземними агентствами українських освітніх програм. І ми вже маємо такий досвід. На останньому засіданні Національного агентства було підтверджено і розглянуто документи двох університетів, а до того ще було розглянуто і третього університету щодо визнання таких програм. І у нас на сайті в розділі Best Practices на англомовній версії сайту ви можете ознайомитися з цими документами і як університети проходили іноземні акредитації. Це акредитація в німецькому агентстві університету імені Альфреда Нобеля і так само акредитація в французькому агентстві Київського національного торгівельно-економічного університету і Харківського національного економічного університету. І я думаю, що якраз пані Ірина зможе з вами поділитися тим досвідом проходження такої акредитації у французькому агентстві. Зараз я, пані Наталія. Так, будь ласка, пані Ірина. Я хочу розпочати дещо з більш таких загальних речей, що стосується інтернаціоналізації, бо зараз ми розуміємо, що в сучасному світі, в такому пласкому світі, ми всі діємо і в глобальному середовищі, і масштаби цієї інтернаціоналізації, глобалізації і вплив інтернаціоналізації на всі процеси, які відбуваються в нашому житті, зокрема в університетському житті, вони дуже великі. Це відбувається на різних рівнях, на глобальному рівні, коли виробляються спільні політики, спільне розуміння того, що є якісною освітою, яким чином визнавати навчання, отримане в інших навчальних закладах, визнавати кваліфікації, яким чином співпрацювати разом. Це національні політики і програми. Ви знаєте, що наша держава, вона приєдналася в рамках асоціації і отримала більше можливості і в проєктній діяльності, і в програмах «Горизонт 2020». Існує дуже багато можливостей в проєктах «Еразмус». І в нас є дуже великий досвід і дуже гарна підтримка з боку національного «Еразмус-офісу». Інституційні бачення того, яким чином університет має долучитися до міжнародних можливостей, проєктів. Це має стосуватися загальних стратегічних цілей навчального закладу, але ці цілі мають також бути узгодженими з завданнями, з політикою університету, з можливостями університету і з ресурсами, які університет виділяє на те, щоб викладачі саме брали участь і підтримували викладачів, студентів, співробітників університету, які саме беруть участь в програмах і проєктах інтернаціоналізації. І зараз, якщо ще 25 років люди, які стояли в на початку процесів інтернаціоналізації і говорили про те, що інтернаціоналізація – це процес інтеграції міжнародного, міжкультурного або глобального виміру у мету функції та здобуття освіти, яка відбувається після середньої освіти, то зараз акцент зміщується саме на освітні програми. Тобто ми маємо всі здобутки, які ми отримуємо під час інтернаціоналізації, реалізовувати через освіту, навчання і навіть результати навчання, які ми закладаємо в наші освітні програми. Тобто наш досвід має бути врахований і
реалізований в навчальному закладі. Також важливим є і індивідуальні цілі інтернаціоналізації. Це цілі, які ставить перед собою кожен викладач, співробітник, студент, всі, хто має бажання бути активним і бути реалізованим в інтернаціональному, в глобальному освітньому середовищі. Зараз хочу сказати про свій досвід і про те, а що треба робити? Багато задають такі запитання, з чого треба починати, як до цього долучитися? Я працюю в Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнєця. Я є професором кафедри інформаційних систем, тобто моє життя пов'язане з інформаційними технологіями. Перший мій проєкт в інтернаціоналізації розпочався у 2005 році, коли ми створили програму подвійного диплому. Це два дипломи з університетом Ліон-2. Тобто з 2005 року ми почали готувати студентів двома мовами – французькою, українською мовою, і ми розробили таку спільну освітню програму. Вона і на зараз існує, і ми маємо біля 300 випускників кожного року закінчують нашу програму. Далі ми почали працювати в проєктах, у нас був один проєкт «Темпус», далі 5 проєктів «Еразмус». Минулого року ми закінчили роботу в проєкті «Горизонт-2020». Також я хочу сказати, що важливим є не тільки проєкти, а ініціативи і долучення і до професійних міжнародних організацій, асоціацій, які можуть бути не тільки за кордоном, а вони існують і в Україні. Наприклад, ми є членами Європейської асоціації в галузі досліджень в галузі інформаційних систем. Це таке, вона називається Європейська, але вона є міжнародною. Туди долучаються і представники Австралії, Сполучених Штатів Америки, і ми працюємо над проблемами і науковими, і проблемами, пов'язаними з освітою в цьому середовищі, професійному середовищі. І ми маємо спільні проєкти з ними також. Також, що стосується внутрішніх можливостей інтернаціоналізації. В нас був проєкт зараз у зв'язку з тим, що цифрові технології виходять на дуже високий рівень розвитку і вони стають доступними і відкритими, але ми мали такий проєкт з Світовим банком, ми мали доступ до всіх їх ресурсів, досліджень, тому що вони проводять не тільки це дослідницька структура, вони досліджують клімат, зміни в кліматі, фінансові можливості різних країн, держав. Вони досліджують проблеми, пов'язані з здоровим способом життя і багато інших. Є такі асоціації, це наші професійні, як IBM Україна, Microsoft Україна. Це наші українські колеги, які також долучені до технологій, і вони з великою радістю діляться цим з викладачами і студентами. Тобто це можливо. І як це розпочати? Що треба робити? По-перше, я хочу сказати, і це проблема для нас, це іноземна мова. Ми маємо працювати над цим, знати іноземну мову, викладачі, студенти. Як ми робили на нашій кафедрі, ми наймали викладача, такого фахового, який вміє працювати вже з дорослими людьми. Ми не мали багато часу, і ми два рази на тиждень, ми платили власні гроші, і ми з цим викладачем працювали. Важливо паралельно, що ти вивчаєш мову, граматику, виконуєш якісь справи, ти маєш володіти
мовою, яка використовується в вищій освіті. Тобто, якщо ми кажемо результати навчання, learning outcomes, це не results of education. І, або якщо ми кажемо оцінювання студентів, то це assessment, а не якісь кальки. Тобто, наша мова має бути зрозуміла нашим партнерам. Дуже важливим інструментом є ваше резюме, зроблене англійською мовою, і воно має відповідати всім стандартам. І цієї інформації в інтернеті дуже багато. Що стосується студентів, для них мова також дуже важлива, бо вони не зможуть бути активними учасниками процесів мобільності або участі в різних заходах, проєктах. Це можна зробити, по-перше, за рахунок варіативної складової, це дуже простий спосіб, але дуже важливо говорити студентам і наводити приклади, чому це важливо. Організовувати зустрічі з тими, хто повернувся з кредитної мобільності і розповідає, які це можливості. Наприклад, наша програма франко-українська, у нас завдання ще більш ускладнене, тому що студенту за півтора роки вони мають вивчити французьку мову на рівні, щоб їхати у Францію і стажуватись на підприємстві від 4 до 6 місяців. І якщо студент мотивований, звичайно, це не загальна така практика, якщо людина не хоче, не мотивована, то результату не буде. Але наш досвід біля 300 студентів говорить про те, що людина мотивована, може вивчити мову за півтори роки навіть з нуля до B2. Далі, коли вже є такий досвід, є база, коли людина попадає в середовище, мова швидко набирає обертів, це не стає проблемою. Далі. Якщо з мовою розібралися, то далі ви маєте зрозуміти для себе, чого ви хочете. Які ваші цілі, щоб ви, спілкуючись з закордонними партнерами, колегами, ви могли сказати, що ви хотіли би, але сформулювали це так і вивчили колег інституції або конкретних партнерів, з ким ви хочете співпрацювати, і довели партнерам, що ваші цілі і інтереси співпадають. Бо нікому не цікаво працювати над тим, що цікавить саме вас і чого хочете ви. Далі вам треба бути проактивними, шукати ці можливості. Зараз дуже багато є варіантів, є інтернет, Фейсбук, є групи пошуку партнерів. Я вас також направляю на сайт Erasmus Office і на всі їх заходи, на міжнародні заходи беріть участь, бо там вже приїжджають зацікавлені, готові ваші партнери. В цьому може підтримка бути і з боку вашого закладу вищої освіти, але тільки на початковому етапі, бо далі ви будете бачити, ви будете самі відповідати за вашу співпрацю і за ваші результати. Дуже важливо провести маркетингові заходи, мати інформацію про вашу активність, про ваш університет, про вашу кафедру, про вас, про викладачів, власне, про ваші проєкти іноземною мовою на сайті університету, на сторінці в Фейсбуці. Вам підкаже ваш відділ з маркетингу, яким чином краще представити вашу організацію та, власне, здобутки кафедри, освітньої програми, викладачів, співробітників, студентів і таке інше. Дуже важливим для того, щоб ця співпраця була стійкою, sustainable, треба мати дисципліни, курси, які викладаєте ви іноземними мовами. Ну, можна сказати англійською, бо це такий приклад, але якщо інші іноземні мови, то це також дуже підвищує вашу конкурентну спроможність на терені інтернаціоналізації. Дуже важливою рисою є відповідальність, бо якщо ви будете не дотримуватись термінів, не дотримуватись зобов'язань, то ця співпраця не буде стійкою.
Ви маєте мати команду. Мій досвід говорить про те, що в міжнародних проєктах однієї людини мало. Так, ви можете мати якісь стосунки з університетами, партнерами, один-два рази поїхати, але це не вплине на якість, яку інтернаціоналізація має надати саме навчальному закладу, має надати нашим студентам і бути врахована в освітніх програмах. І, звичайно, ви маєте бути креативними, стійкими, бо на шляху в інтернаціоналізації ви будете мати багато приємних зустрічей, результатів, друзів, але вам прийдеться ще зіткнутися з бюрократичними бар'єрами, і для цього треба бути креативним, стійким і вміти знаходити спільнодумців і знаходити вихід із різних ситуацій. Так, далі. Я хочу сказати про зараз одну хвилинку. Пані Ірино, може про досвід якраз акредитації французької? Так, зараз я розкажу. В рамках проєкту він називався C3QA, і він саме був присвячений тому, щоб сформулювати принципи. Зараз я не бачу. Поки пані Ірина шукає необхідну інформацію, тобто я в двох словах скажу, що у нас на сайті на англомовній версії в розділі Internationalization якраз є інформація про те, які університети вже одержали акредитації іноземних агентств, і національне агентство вже визнало і розглянуло документи і визнало ці акредитації. Тобто це дуже важливо, особливо в рамках оцього cross-border quality assurance. Якщо ви зайдете на сайт ЕКВАР, ви побачите, що Україна знаходиться на оцій мапі тих країн, де діють cross-border quality assurance, і що цілий ряд агентств, які є в ЕКВАР, можуть проводити на території України, можуть проводити акредитації, вони будуть визнані як такі, що тобто підтверджені національним агентством, і додаткова експертиза вже національного агентства проводитися не буде. Я хочу додати також, колеги, хто слухає нас і хто має такий досвід, має програми акредитовані, зверніться, будь ласка, до агентств, які акредитували ваші програми, щоб вони внесли цю інформацію до європейської бази даних ДЕКВАР, вони знають, як це робити, щоб відомість України на міжнародному просторі була чіткіша, була видніша. Тобто ми акредитацію PhD програми економіка, в нас економічний університет, разом і таку ж саму програму акредитували в Київському торгівельно-економічному університеті. Ми проходили в агентстві, французькому агентстві, вона називається Вища рада Франції з оцінки наукових досліджень та вищої освіти, HCRS. В рамках цього проєкту агентство було партнером цього проєкту, і були агентства також Казахстану, Вірменії, Монголії. Ну, в Україні в той час ще не було агентства, і ми дуже собі так, не дуже чітко ми розуміли, що таке процеси якості, яким чином, що таке якість освітньої програми. Так, ми читали ESG, але ми не мали ніякого прикладного саме досвіду до акредитації, до проходження акредитації, до підготовки до акредитації. І ми почали саме з PhD програми. І зараз я розкажу з точки зору того, як це було організовано, а далі з точки зору
досвіду університету, як ми це робили з боку університету. Спочатку ми мали такий період навчання, і цей період був досить великим. Він не тільки був обумовлений рамками проєкту, але саме підходами, які існують в європейському просторі вищої освіти, тобто десь місяців 9 нам роз'яснювали, яким чином адаптувати ESG до оцінювання якості PhD-програм, які мають бути документи, яка має бути інформативність, де ми маємо розміщувати інформацію, як ми маємо супроводжувати студентів. Тобто ми до цього готувались. І в нашому університеті у нас була створена така група, яка саме займалась підготовкою до акредитації, до звіту самооцінювання, документів. Ми перебудували сайт нашої аспірантури. Тобто, те, що я кажу про командну роботу, то це працювало. Якраз для того, щоб цей результат ми отримали. І також ми в цьому проєкті, і працюючи над цим, ми хотіли бути найкращими. Ми хотіли показати і підготувати документи найкращим способом, на який ми були здатні. Надати всю інформацію, яку ми могли зібрати, структурувати, візуалізувати. Тобто це була наша така підготовка. З боку агентства вони також десь за півроку до процесу акредитації вони сформували групу, акредитаційну групу, яка мала приїхати, і ми дуже всі разом за допомогою агентства і наших зусиль ми добирали склад цієї групи. По-перше, керівником групи був начальник відділу французького агентства, і вони з боку європейських партнерів, саме це французький був професор, він саме був спеціалістом в предметній галузі, саме в економіці, і вони його запросили бути членом цієї команди. Далі були члени-партнери також з нашого проєкту, і був голова агентства Вірменії, який є членом борду ЕНКВА, тобто дуже фаховий, кваліфікований спеціаліст. Далі обов'язковим є участь роботодавців, які не мають конфлікту інтересів з нашим університетом. І ми підбирали таких людей, ми давали десь 5 резюме, таких розгорнутих, хто це люди, і вони обрали одного з них, який працював 2 дні, повних дні в складі комісії. Також ми обирали студента PhD, який також не мав конфлікту інтересів з нашим університетом. І отака група працювала, вивчала звіт самооцінювання, вони уточнювали, задавали нам запитання. І 2 дні вони провели в університеті і спілкувались. Процедура дуже нагадує те, що ми використовуємо в агентстві. І, звичайно, ми з партнерами, нашими колегами з торгівельно-економічного університету передали всі наші наробки агентству. Все це використовується і зараз, коли йдеться про розроблення процедур, що саме до PhD, оцінювання PhD, що таке ради PhD. Всі ці наші партнери долучаються до консультацій. Я вам показую саме оцю структуру, по якій, як кажуть вони, методологію, за якою ми робили звіти самооцінювання. Ви бачите, що тут надаються питання, які ми розуміємо з вами, але ми мали підкріпити кожен пункт, кожен запит цієї методології нашими внутрішніми документами. Де ці цілі? Як вони формуються? Хто дотичен до цих цілей? Чи ви обговорюєте ці цілі, і коли ви формуєте цю інформацію, чи вона доступна широкому загалу? Хто надає пропозиції? Як ви їх враховуєте?
Тобто дуже детально було приділено увагу кожному запитанню. Дуже важливим був аналіз існуючих програм в нашому регіоні, чому ми саме відкрили таку програму, які існують подібні програми в Україні, які є міжнародні програми, дотичні до цієї програми. Я хочу також зробити таке невеличке зауваження, і таке питання було в нашому списку запитань, яким чином використовувати закордонний досвід. Ви знаєте, що Національне агентство, воно весь час наголошує на здоровому глузді і на питаннях того, що ви маєте в своєму контексті вирішувати, який саме закордонний досвід ви вивчаєте і ви долучаєте до своїх освітніх програм. Ну, якщо ви живете в невеличкому українському місті, то казати, що ви вивчаєте досвід Гарварду, Оксфорду і його потім використовуєте для своєї освітньої програми, ну, воно якось воно виглядає не дуже доречним, бо є багато університетів, дуже добрих університетів, спеціалізованих, з хорошою репутацією, з хорошими випускниками, які займаються тим самим, вони невеликі, вони масштабом, напрямами діяльності більш вам підходять. Ну, я давала б вам таку пораду, щоб більше користуватися таким досвідом, який саме дотичний до нашої діяльності і нашої активності. Дуже багато уваги було приділено тому, яким чином ми співпрацюємо з бізнесом в PhD-програмах, в наукових програмах, яким чином сприймає бізнес ті дослідження, які проводяться в нашому університеті. І я хочу сказати, що це дуже важливий елемент оцінювання якості – це задоволення роботодавців. Роботодавець – це та структура, це той стейкхолдер, який саме здатен оцінити та висунути вимоги до майбутніх фахівців, які ми маємо враховувати. Дуже багато, тобто вони не розуміють, якщо аспірантура, якщо PhD-програма не має стажування за кордоном. Ну, це у європейських партнерів та навіть у наших, у тих же вірменських партнерів, казахських партнерів, це такий, це нормальний шлях існування PhD-програм. Ну, як це наукова школа не має зв'язків за кордоном. І це, мені здається, що в цьому немає проблеми це організувати, бо навіть наші колеги з країн Балтії, вони дуже гарно відкликаються, коли ми хочемо з ними співпрацювати, йдуть на зустріч, і розпочати можна саме з цього. Вони вивчали наші лабораторії і, знову ж таки, вони запитували, який зв'язок з міжнародними лабораторіями, з міжнародними спільнотами, які саме займаються вирішенням проблем, які ставлять наші аспіранти та їх керівники. Також дуже важливим є проблеми вивчення іноземної мови. І яким чином аспірантів навчають академічному письму, написанню наукових робіт саме іноземною мовою. Що університет надає більше, ніж навчання на освітній програмі? Які є центри, які є програми, проекти, де до чого ще можуть долучитися аспіранти, навіть проходження підвищення кваліфікації, якихось додаткових курсів. Також, ну, важливим етапом європейської
ресурсної підтримки є участь у проєктах і грантових програмах. Я тут трошки зупинюсь, бо і таке питання було про щодо фінансування. Таке питання було у нас в запитаннях: фінансування вищої освіти, фінансування досліджень і таке інше. Я вам наведу такі приклади і цифри з мого досвіду. Перший – це такий дуже близький до нас університет Вільнюсу. Вони мають кожного року, мені здається, більше 20 проєктів «Горизонт 2020» в цьому університеті. Працюючи з французьким агентством, ми мали з ними, ну буквально, пані Наталю, це був місяць, ми мали з ними скайп-конференцію, і ми запитували, конференція була присвячена проблемам інституційної акредитації. Колеги сказали, ну, університети, вони беруть участь в акредитації, бо вони хочуть мати більш якісні освітні програми, більш якісну систему управління вищим навчальним закладом, бо це їх конкурентна перевага. Але це ніяк не впливає на фінансування університетів, бо університети є незалежними. Більш ніж 50% доходу університету – це саме гранти. Це те, що університети заробляють самі. Це можуть бути гранти, проекти або власні розробки, які викладачі виконують в рамках своєї роботи. Тобто фінансово вони незалежні. Наші партнери, про яких я говорила, Європейська асоціація в галузі інформаційних систем. Це університет Мюнстера, дуже потужний університет, але з 26 викладачів кафедри фінансування, як ми маємо державне фінансування, мають тільки 6 викладачів. На те, щоб інші викладачі працювали, робили дослідження, самі викладачі мають заробити гроші. Тобто такі підходи. І один, це дуже такий свіжий приклад, нас запросили до участі ще в одному проєкті, і ми заповнювали такі дані для аплікаційної форми на себе, і я відкрила проєкт і почитала про університет Сербії. Вони займаються проблемами біології, вони мають 120 горизонт 2020 проєктів. Тобто ви розумієте, що це люди, які і володіють мовою, вони мають продукт, який вони можуть представити, і вони знають, яким чином цей продукт представити на глобальному ринку і скористатися всіма перевагами саме інтернаціоналізації. Ну, як я сказала, що, тобто був також проведений детальний аналіз щодо наших аспірантів, хто вони, з яких галузей вони приходять, який їх шлях, як вони навчаються, які у них оцінки, якщо вони відраховуються, то чому, які далі. Далі вони також приділяють багато уваги вивченню життєвого шляху аспірантів, ну, випускників, де вони працюють, яка в них заробітна плата, як вони далі розвиваються, чи є у нас спільнота випускників, чи як вони долучені далі до того, щоб допомагати функціонувати нашим освітнім програмам, в даному разі це PhD, яким чином підтримуються викладачі. Що існує для викладачів, яким чином відбираються, який існує конкурсний відбір. Це також болюче питання, ми зараз працюємо в акредитаціях, і також були запитання щодо того, чи відрізняються підходи в акредитації українські та європейські. В плані кадрових оцінювань дуже, дуже відрізняються, бо є процедури, є процеси. Людина не може викладати, якщо вона не підтвердила, що вона є фахівцем в галузі. Вона ніколи не обереться на цю посаду. В багатьох країнах, наприклад, у Франції обрання відбувається за загальнонаціональним конкурсом. Тобто ти маєш показати свою наукову спроможність, свої досягнення, щоб бути обраним викладати. Такого, як у нас,
якщо фахівець садівництва викладає інформаційні технології, цього в принципі не може бути. А ми витрачаємо багато часу, щоб доказати, що цього не може бути. Ну, розумієте, ми працюємо дуже в різних умовах, але я думаю, що ми згодом прийдемо і до європейських стандартів якості. Я, мабуть, багато розказую. Я ще хотіла зупинитися на тому, яким чином... Але ви, пані Ірино, практично вже відповіли на велику частину запитань, які у нас є. Я думаю... коду я наводила ці приклади, але ми ще пройдемось по питанням, ми ще будемо уточнювати. Якщо у колег є запитання, будь ласка, пишіть, і ви можете писати на агентство, нам передадуть всі ваші запитання, вам нададуть наші контакти, і ми зможемо спілкуватися. Що я ще хотіла розказати, яким чином оцінюється якість інтернаціоналізації? Що ми кажемо про якість в плані інтернаціоналізації, як ми можемо виміряти? Обов'язково мають бути цілі у навчального закладу і у освітній програмі, цілі інтернаціоналізації, і яким чином ці цілі дотичні до плану інтернаціоналізації закладу вищої освіти. Таким чином ми від цілей переходимо до планів, що ми робимо. Дуже важливо, і я говорила вже про те, що наша міжнародна діяльність, транскордонна діяльність, вона в сучасному світі має дати свій результат в освітніх програмах. Тому ми маємо ці результати навчання, ці здобутки враховувати як результати навчання. Було запитання, зразу ж відповідаю, під час карантину ми здобули нові результати навчання, чи можемо ми їх врахувати в освітній програмі. Звичайно, ви повинні, це рішення, яке приймається в умовах автономії і в умовах відповідальності робочої групи освітньої програми. Це ваше завдання кожного року переглядати вашу освітню програму і її адаптувати, і її покращувати. Тому, звичайно, вам ніхто не має давати на це ніякий дозвіл. Далі, ви маєте показати, що у вас в вашому університеті, на вашій освітній програмі, саме є ці результати, і яким чином ви їх враховуєте в вашій освітній програмі. Далі ви маєте показати, описати ваше міжнародне співробітництво. Чи є у вас якісь мережі, в які ви входите, двосторонні договори, але договори, які працюють, не просто підписані папірці, пані Наталя про це говорила. Є домовленості щодо спільних освітніх програм, мобільності, проєктів, різних варіантів співпраці. Дуже важливим є таблиці, які складаються щодо студентів, які від'їжджають на кредитну або ступеневу мобільність, і ця інформація надається мінімум за 3 останні роки. До яких країн? Чому? Які відгуки студентів? Обов'язковий має бути приклад додатку до диплому, в який внесені всі ці результати, які здобуті поза навчальним процесом або в рамках кредитної або ступеневої міжнародної мобільності. Має бути показана організаційна схема міжнародної діяльності, хто саме задіяний, які рівні задіяні, яка відповідальність. Має бути план дій щодо розвитку персоналу, викладачів або співробітників саме з міжкультурних мовних компетентностей. Це також один із напрямів підвищення кваліфікації. Поряд з тим, як ми підвищимо професійну кваліфікацію, нашу кваліфікацію як викладачів, але ми маємо весь час підвищувати кваліфікацію в галузі мовних компетентностей, міжнародних, міжкультурних результатів. План забезпечення якості освітньої програми та закладу
в розрізі інтернаціоналізації. Якщо була акредитація, то ви маєте показати результати попередньої акредитації, яким чином була оцінена саме складова інтернаціоналізації і яким чином ви, якщо у вас були якісь зауваження, що, які заходи були вами здійснені для того, щоб це усунути. Пані Наталя, будь ласка. Можемо перейти, мабуть, тоді вже, колеги, дуже дякуємо пані Ірині за таку розлогу і цікаву з точки зору практичних порад таку інформацію через те, що ви побачили і як проходила акредитація іноземним агентством і, власне, як аналізувати якість інтернаціоналізації. Але у нас з вами ще нас за цей період і за вихідні, і зараз надійшли багато питань, і ми спробуємо зараз по них пройтися, хоча б в цілому. Почнемо з першого. Яким чином стати експертом іноземних агентств з забезпечення якості освіти? Ну, наша порада, що ви можете звертатися на сайти тих агентств, ви знаєте, що на сайті ЕНКА є повний перелік агент забезпечення якості європейських, і у кожних з цих агентств є сайт, і вони там розповсюджують свою інформацію щодо того, коли вони проводять рекрутинг експертів. Якщо от ви подивитеся і вимоги до кандидатів, безумовно, це і професіоналізм, і знання мови. Як правило, іноземні агентства хочуть бачити певний досвід експертний в забезпеченні якості, наприклад, на національному рівні, тому от наші експерти, хто вже має певний досвід і задовільняє вимогам, можуть робити такий пошук. Крім того, якщо ви зайдете, наприклад, на сайт організації Інквахи, от ми, наприклад, є повним членом асоціації міжнародної мережі агентств забезпечення якості, вони там постійно так само вивішують інформацію про рекрутинг експертів. Тобто наші, я знаю, що, наприклад, наші експерти, українські фахівці є експертами в деяких агентствах, і вони залучаються. Ще таких прикладів не дуже багато, але це переважно було пов'язано з тим, що у нас наша система ще за стандартами ESG не працювала до 2019 року. Але зараз такі можливості відкриваються, і я думаю, що це так само буде важливим напрямком інтернаціоналізації. Далі запитання, чи незалежні агенції з акредитації можуть бути конкурентно здатними в Україні? Ну, тут питання, і тут не зовсім зрозуміло, чи йдеться про незалежні агенції або про іноземні агентства. Наразі, відповідно до нашого законодавства, в Україні, крім Національного агентства забезпечення якості, можуть проводити акредитацію незалежні агентства та іноземні агентства, які входять до переліку ЕКПАР. Щодо незалежних агентств, то наше агентство вже розробило положення, яке пройшло в громадське обговорення і зараз проходить процедури затвердження, саме положення про незалежні агентства. Ми думаємо, що з прийняттям такого положення почнуть розвиватися агентства, зокрема, можливо, галузеві агентства, тобто і вони війдуть на наш ринок освітніх послуг. Але з іншого боку, вже зараз у нас, ви знаєте, працюють деякі іноземні агентства. Є постанова Кабміну, яка була видана влітку минулого року, в якій перелік агентств іноземних, акредитація яких визнаються. І от якраз приклад той, що наводила пані Ірина, акредитація французьким агентством, а також акредитація німецьким агентством університету Альфреда Нобеля. От такі приклади, які вже, власне, демонструють, що що іноземні агентства проводять у нас акредитації і вони визнаються. Далі наступне питання, воно більше не питання, а таке як коментар, що більше уваги націоналізації вищої освіти, враховуючи європейські стандарти, рівень можливостей, фінансових, технічних, технологічних. Ми відносимо це такий коментар до таких риторично-скептичних, тому що насправді не зовсім зрозуміло, що автор запитання має на увазі під націоналізацією вищої освіти і як хоче трактувати це. А по-друге, знаєте, яке запитання, така і відповідь. Ми сьогодні багато про це говорили, але хочу відповісти словами класика, що
І свого не цурайтесь, і чужому навчайтесь. Тобто агентство, національне агентство говорить про те, що власне ми маємо використовувати не тільки просто іноземний досвід, але й проводити бенчмаркінг своїх освітніх програм відносно іноземних програм і використовувати кращі практики, тому що, звичайно, замикатися всередині країни і мати тільки свій досвід, тобто ми наші програми вже давно мають конкурувати з програмами на європейському рівні, і вже конкурують, тому що ви знаєте, що наші здобувачі, наші абітурієнти зараз будуть обирати між українськими і іноземними закладами, і відповідно ми давно вже конкуруємо, і відповідно інтернаціоналізація – це є вже відповідь на виклики часу і використання нових можливостей. Тому так. Щодо нових напрямів інтернаціоналізації ми вже говорили, так, в принципі, із досвіду закладів вищої освіти, із досвіду національного агентства, напрями інтернаціоналізації не дуже помінялися, єдине, що помінялися форми, в яких вони реалізуються, тобто якщо іноземний запрошений лектор приїжджав до студентів, то зараз він це проводить лекцію через Zoom, або якщо ми підписували договори, зустрічаючись з колегами офлайн, то зараз ми це робимо онлайн. В принципі, особливих напрямів нових не виникло, єдине, що помінялися форми. І відповідно, що процес інтернаціоналізації продовжується, незважаючи на умови карантину. Далі, пані Ірина, я знаю, що ви щодо курсів на платформі Курсера, чи можна віднести до міжнародної мобільності? Ну, це курси на Курсера – це не мобільність, це вид навчання, онлайн-навчання. І я думаю, що це також політика університету, наприклад, в моєму університеті. Ми підключились з перших днів до Курсери, і ми видали таке внутрішнє розпорядження, і всі університети можуть це робити на умовах автономії, що ми зараховуємо результати навчання, які студенти набули під час вивчення курсів. І маєте собі на увазі, студенти навчалися англійською мовою в більшості, вони вивчали курси найкращих викладачів світу. І ми, як викладачі, ми провели таку роботу, що ми підібрали для студентів і сказали, якщо ви прослухаєте такий курс, бо є опис курсу, то ми вам зарахуємо. І ми студентам всім зарахували. Вчора я займалась цим від університету, писала такий запит на Курсеру, і я кожного тижня отримую звіт, скільки в нас записали, скільки часу вони провели, скільки студентів прослухала курси. Тобто в нашому університеті ми маємо 664 курси, які опанували студенти онлайн. Я вважаю, що це дуже гарний здобуток, але це не мобільно. Mm-hmm. І немає сенсу якось поплюжити поняття, тому що мобільність – це договір між університетами, це не менше ніж 15 кредитів освітнього плану. Це спеціальний договір, ці результати навчання враховуються, але ми так само будемо в додатку до диплому писати і про ці сертифікати курсу. Добре, наступне питання. Чи на вашу думку готова університетська спільнота України створити колегіальний віртуальний університет? Ви знаєте, ми зараз багато спілкуємося із нашими експертами, із представниками закладів вищої освіти. В мене так само був досить цікавий досвід спілкування в межах невеличкого дослідження, яке ми робимо для нашого self-assessment report. Я спілкувалася з керівниками закладів вищої освіти. І от я знаю навіть, що не просто готова спільнота, вже починають реалізовувати. От є приклад реалізації спільного лекторію Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка та Прикарпатського національного університету імені Стефаника. І колеги поділилися цим досвідом, що от якраз створений такий от
спільні онлайн-лекторії і досить користуються попитом і у такі проведення спільних лекцій, як і у викладачів, так і у студентів. І, в принципі, я знаю, що колеги ставлять собі більш амбітні цілі, залучати більше закладів і реалізувати такий проєкт. Можливо, ще є по Україні такі приклади, тому що, в принципі, заклади дуже активно відреагували на виклики карантину і виклики такого всеукраїнського переведення освіти в онлайн-режим на кілька місяців. І, відповідно, я думаю, що наші заклади готові, але єдине, що треба якісь поштовхи. Мабуть, вірус і карантин стали таким поштовхом. Далі, як можна організувати дистанційне навчання, щоб оцінювання було об'єктивним? Ну, в принципі, це тема окремого онлайн-семінару, тому що тут багато може бути ідей, починаючи від того, що, ну, так само я можу сказати з власного досвіду, оскільки вже більше 10 років викладаю онлайн на 100% магістерських програмах британських закладів вищої освіти, таких як університет Ліверпуль, університет Рахемптон. І як там забезпечують об'єктивність оцінювання, і насамперед це через assignments, final assignment, тобто дається творча робота, яку студент має виконати, і яку студент має, тобто дається не тривіальне питання, а там, де студент має подумати, інтегрувати свої знання з різних тем, прикласти її до певної ситуації, критично оцінити різні статті, різні думки теоретичні. Це одна із форм. Там багато що базується, наприклад, на довірі до студентів, тому що вважається інколи, і я, до речі, це чула і від наших колег, які зараз з тим питанням стикаються, що студенти за кордоном, вони, в принципі, не схильні до того, щоб просити когось щось за когось зробити. Тому що якщо студент вчиться в університеті і платить за освіту там 20, 30, 40 тисяч євро або фунтів, і, відповідно, ще витрачати гроші на те, щоб хтось за нього робив завдання, тобто це не завжди, тим більше, як правило, там студенти на магістерських програмах мотивовані, і вони хочуть одержати ці знання, і, відповідно, не виникає питання, хто виконав цю роботу. Але, звичайно, звичайно, моменти можуть виникати, і об'єктивність навчання ще можна оцінити через поточну роботу студента, через там асинхронні дискусії, через, відповідно, коли ви з студентом спілкуєтеся через такий відеозв'язок, вебінари. Тобто способи і форми можуть бути різними. Звичайно, в наших умовах і до нашої системи ще треба працювати над цим питанням. Але знов-таки скажу, що це окрема історія, окрема тема семінару. Я не знаю, може пані Ірина щось хоче до цього питання додати. Я вважаю, що це залежить від університету. Ми маємо на увазі онлайн-оцінювання, але в нас є ці проблеми і офлайн також. В нашому випадку, що ми робили? Ми робили в Zoom-і захист завдань, які ми видавали студентам. Ми робили командні проєкти, але ми заслуховували кожного студента і задавали запитання. І також ми відійшли від тривіальних запитань, відповідей. Ми використовуємо систему таку класифікації знань, якщо це теоретичні, як майндмепи, ці карти пам'яті, щоб студенти могли сфокусуватися. Ми надаємо такі творчі завдання, елементи SWOT-аналізу. Далі ми даємо чітку, якщо це контрольна якась залікова одиниця, ми всіх студентів підключаємо на певні години чи хвилини, щоб вони виконували це завдання. В деяких випадках наші викладачі, я цього не робила, але я знаю, що вони також використовують цю методику з таймінгом, але просять, щоб студенти писали рукою, а не там копіпастили.
ну, тобто є різні. В нас дуже розвинута, це також залежить від університету, у нас розвинута система Moodle. І ми маємо там можливість і завантажувати завдання, і результати, і тестування, дуже різні тести проводити для студентів, що також спрощує цю роботу. Так, наступне, ну таке дуже, знов таки, риторичне запитання, чи може освіта існувати без підтримки держави? Ну, як на мене, то ні, не може, і в усьому світі, в принципі, це пріоритет держави, освічене населення, і, безумовно, ступінь підтримки державної може різнитися, і пані Ірина сьогодні говорила про різні системи фінансування вищої освіти, але, ну, нагадаю всім, що у нас відповідно навіть до Конституції 53 стаття, яка говорить, що держава забезпечує доступність і безоплатність різних рівнів освіти, розвиток вищої і інших рівнів освіти, різних форм навчання, надання стипендій і так далі. Ну, якщо говорити загалом, то є моделі американські і європейські моделі, знову окреме питання для окремого семінару, але якщо загалом сказати, то от в західноєвропейських країнах цифри такі, що від 5 до 30% джерела фінансування, це якраз будуть приватні джерела фінансування в країнах Західної Європи. Десь близько 50% це в Центральній і Східній Європі співвідношення приватного і державного фінансування. Більше 50% це в Австралії, Японії, Сполучених Штатах, тобто це приватні джерела, більше 50%. Ну і там максимум десь більше ніж 80% в Кореї. І тому оптимальна модель, звичайно, багато від чого залежить, і її можна обговорювати, і це залежить і від історії становлення освіти в країні, від менталітету, від багатьох, від економічної ситуації, соціально-економічної ситуації і так далі, від багатьох факторів. Чи реальна інтернаціоналізація під час карантину в нашій країні? Ну, я сподіваюся, що ми сьогодні багато розказали про те, розповідали про те, як проходить інтернаціоналізація і з боку агентства, і в закладах вищої освіти. Так, якщо коротко, то так, реально. По наступне питання, тут я бачу по реалізації програм кредитної мобільності. Пані Ірина багато вже говорила, чи Я хочу з цього приводу сказати, я зараз ще раз покажу свою презентацію. І щодо інтернаціоналізації під час карантину, я вас всіх направляю в національний Erasmus-офіс. І на реалізацію програм мобільності, проєктів міжнародних. Вони проводили вебінари, в них дуже багато матеріалів. Я не бачу сенсу, ми більш фахові, ніж саме фахівці Erasmus Office, ми не зможемо надати цю інформацію. Вони надають приклади, консультації. Будь ласка, я думаю, що нам наші фахівці секретаріату допоможуть, і ми цю презентацію також викладемо, щоб ви мали доступ до всіх цих ресурсів. Але з свого боку, я хочу сказати, на програмі подвійного диплому ці викладачі, три французи, вони викладали онлайн. Частина студентів наших, у нас зараз 20 студентів знаходяться у Франції, вони шукають стажування. І більшість з них знайшли також онлайн стажування. Тобто дистанційне стажування, вони працюють на ремоуті у Франції. Декілька студентів вирішили повернутися в Україну і проводити стажування тут. Це можливо. По мобільності також студенти, які нашого університету, які зараз перебувають в країнах Словаччини, Германії, Франції, в Латвії, вони слухають курси дистанційно, і все це буде їм перезараховано. В проєктах ми також мали проєктну зустріч, і ми з агентством зараз працюємо в спільному проєкті, ми маємо ці зустрічі онлайн, і ми навіть частіше їх проводимо,
ніж тоді, коли ми очікували, коли буде організована саме зустріч. Зараз ми дуже швидко з колегами домовляємось і зустрічаємось протягом години. Тобто немає проблем. Далі, наступне у нас таке цікаве дискусійне питання є, чи є відмінності у сприйнятті суспільством терміну якість освіти у різних освітніх шкіл світового освітнього простору, якщо є, в чому вони полягають. Колеги, ну, звичайно, є, ви знаєте, знов таки, єдиної дефініції немає, і це от питання визначення і сутності якість освіти, воно розглядається кожен раз, коли проводяться якісь форуми з якості освіти або конференції, завжди є хтось, хто виступає, обґрунтовує, чому, як і що розуміти під цим. Ну і це природньо, тому що про якість освіти взагалі з прадавніх часів почали говорити, і ще в, знаєте, можна починати цю дискусію взагалі з тези Платона, що ідеалом освіти у справедливій державі повинен бути гармонійний розвиток душі і тіла. Так само є, ви знаєте, якість освіти визначається як одна з глобальних цілей, як одна з глобальних цілей розвитку, і там якість освіти за визначенням ООН розуміється як одна з глобальних цілей, як якість освіти забезпечує інклюзивну та рівноправну освіту протягом усього життя і забезпечує становлення студента як активного та продуктивного члена суспільства, громадянина, а також забезпечує його всебічний розвиток особистості в цілому і на соціальний, емоційний, ментальний, фізичний, когнітивний розвиток і так далі. Тобто багато напрямів, багато дефініцій є. Агентство, національне агентство базується на ESG 2015, і всі свої позиції базує. І відповідно навіть в ESG 2015 там так само написано, що це складне поняття до визначення якості освіти. Проте зазначено, що що якість освіти забезпечується ефективною взаємодією між викладачем, студентом і інституційним навчальним середовищем. Ну і от пані Ірина так само додала. Так, колеги, я підготувалась до цього запитання. Ну, це відомо, що дуже важливою такою фаховою фігурою з боку визначення інтернаціоналізації є Джейн Найт. Вона професор університету Торонто, Канади. І вона є лідером думок в цій галузі. А її наступниця Бетті Ліск, вона працює в Мельбурні, це Австралія. Тобто я так вважаю, що інтернаціоналізація – це глобальне поняття. І ми вже про це говорили, що результати цієї роботи, вони мають бути втілені. Це такий меседж. І мають бути важливими для того, щоб сформувати якісне освітнє середовище, надати якісну освіту, щоб наш випускник знайшов своє робоче місце в глобальному світі. Наступне питання. Як ви оцінюєте якісну готовність національної системи вищої освіти до дистанційного провадження освітньої діяльності в умовах карантину? Ну, знаєте, у нас навіть є певні опитування, ми проводили опитування і наших експертів, які брали участь у онлайн-акредитації, говорили з освітянами, говорили з керівництвом закладів вищої освіти. І от за результатами і опитування, і такої широкої виборки по всіх закладах, по всій Україні, то готовність була від 50 до 70%. Респонденті відповідали, що готові повною мірою або швидко адаптувалися. Тобто 70% позитивно відреагували на цей виклик. І, до речі, багато хто говорить про те, що, тобто, що навіть не думали, що карантин стане таким поштовхом до оцих здобуття і цифрових компетентностей, і до реалізації їх швидкого, щоб швидко пристосуються і студенти, і викладачі. Звичайно, певні проблеми є, і це ми викладемо в нашому і річному звіті, і в нашому звіті самооцінювання, але, ну, власне, наша спільнота, академічна спільнота, освітянська спільнота відреагувала на цей виклик і в деяких випадках досить ефективно.
Далі, пані Ірина, тут запитання, період дистанційного навчання сприяв формуванню додаткових, а, це ви відповідали вже, відповідали в своїй, коли говорили на ці питання вже. Питання щодо дотримання академічної доброчесності під час дистанційного навчання. Якщо система доброчесності в закладі працює, то вона не буде суттєво відрізнятися від того, вона офлайн чи онлайн. Тобто система доброчесності має працювати в цілому, а вже коли є отакий виклик, тобто, звичайно, коли не стала система академічної доброчесності, коли ще і студенти не розуміють, як правильно робити, як правильно цитувати, як правильно писати, що таке взагалі академічна доброчесність, звичайно, там і важче буде. Ну, в принципі, як на мій погляд, треба починати, якщо говорити так, з чого починати розбудовувати систему академічної доброчесності, то тут важливо, щоб студентів навчати і говорити. Тобто це мають бути спеціальні курси академічного письма, необхідно пояснювати, що таке доброчесність, що не можна замовити реферат там, або курсову роботу, або диплом у когось, у третьої особи, що не можна плагіювати, що не можна робити, використовувати чужі, якісь запозичувати чужі тексти і не посилатися на них і так далі. Тобто спочатку починати з фактично інформування і освіти студентів в цьому напрямку, а потім, звичайно, використовувати інструменти контролю і інструменти певних, можливо, покарань, якщо студенти після того не додержувалися правил і регулювання. Тобто у нас є так само цілий розділ на сайті, що стосується академічної доброчесності, можна подивитися матеріали. Крім того, у нас Національне агентство постійно проводить там і вебінари, і до того, як почався карантин, проводили і тренінги. І у нас у пана Артема Артюхова, члена агентства, є цілий такий тренінг щодо того, як розробити і забезпечити академічну доброчесність. Тобто ми на це дуже багато уваги приділяємо. Не знаю, чи є у пані Ірини тут ще якісь коментарі, чи далі йдемо. Я хочу сказати, що це робота викладачів, і викладачі мають показувати приклад. Так. Ми вже говорили про це. Яким чином зарубіжні агенції з якості освіти долучаються до забезпечення якості вищої освіти в Україні? Ми про це говорили. Тут є, у нас є і приклади того, як проводяться евалюації або оцінювання, тобто які за собою не тягнуть потім акредитації, але саме оцінювання іноземними експертами освітніх програм. Є такий досвід в Україні. Є також досвід акредитації, тобто зарубіжні агентства проводять у нас акредитації, ну і потім, ми сьогодні про це багато говорили, я думаю, що ви зможете потім із матеріалами ознайомитися так само через наш веб-сайт, через Best Practice. Я хочу додати, що наше агентство також, ми маємо співпрацю з агентством Франції, Латвії, Казахстану, Грузії, Швеції, Румунії. Тобто ми також навчаємось, використовуємо кращі практики, обмінюємося. Ми весь час на зв'язку з колегами, партнерами. Тобто вважайте, що вони долучилися через нас. Абсолютно. Далі. Чи погоджуєтеся ви з думкою, що завдяки інтернаціоналізації під час карантину освіта в Україні тільки виграла? Ну, тут і так, і ні, через те, що багато закладів відреагували, багато закладів це було як стимулом до певного прориву в галузі і в сфері забезпечення, такого онлайн-забезпечення всіх курсів.
підвищення кваліфікації викладачів, акумулювання всіх зусиль для того, щоб створити ці свої цифрові внутрішні системи, які б відповідали вимогам того, що студенти мають кілька місяців навчатися онлайн. З іншого боку, є й певні недоліки. Не можна сказати, що тільки виграла, тому що, ну, безумовно, певні моменти, ну, наприклад, ми знаємо, і зараз колеги діляться, дуже важко забезпечити окремі практичні заняття, окремі лабораторні заняття, практики. Знов-таки, ще не сталі такі системи і нестабільні системи оцінювання, онлайн-оцінювання. Тому, звичайно, є певні проблеми. Тому тут з одного боку виграла, з іншого боку дещо програла і необхідно буде надолужувати найближчим часом. Далі. Запитання ще було про актуальну інформацію на сьогоднішній день щодо забезпечення якості в Україні, екварагентства і так далі. Все актуальна інформація вся знаходиться на нашому сайті. Якщо ви подивитися не тільки україномовну версію сайту, а і ще англомовну версію сайту, у нас там постійно оновлюється інформація про всі міжнародні активності, про там є, до речі, розділ Useful Materials and Documents, і ви можете подивитися, там всі сторінки і ЕКФАР, і ЕНКА, і актуальні сторінки України в європейському просторі вищої освіти. Крім того, там є посилання на всі конференції, вебінари, і ми створили ще окремо розділ щодо документів і методичних рекомендацій в умовах карантину COVID-19. І там є і досвід іноземних закладів вищої освіти, є досвід іноземних агентств і поради. Так само ми, наприклад, активні в тому плані, що брали кілька разів вже за цей період часу участь в міжнародних конференціях, вебінарах, які проводилися. Так нещодавно була міжнародний форум QA, це британське агентство забезпечення якості, на якому ми презентували наш досвід, нашого агентства, і відповідно наш досвід є дуже цікавим через те, що ви знаєте, що ми вже провели більше 300 акредитацій в дистанційному режимі, і це один з таких найпередовіших досвідів в Україні, в усьому світі. І через те іноземні агентства дуже зацікавилися, задавали багато питань, і зараз використовують і наші матеріали, і нас запрошують спостерігачами. Тому тут, в принципі, наш досвід в цьому плані є досить передовим і прогресивним. Далі. Тут цілий ряд питань щодо закордонних стажувань і визначення, чи будуть визнаватися стажування онлайн, чи будуть враховуватися академічна мобільність. Частково пані Ірина вже відповідала на це запитання. Ну, щодо стажувань викладачів і щодо проходження ними сертифікованих курсів, звичайно, тут, ну, позиція агентства така, що якщо це не удавані якісь сертифіковані курси, тобто якщо це реально покращило якість викладання, покращило методи використання, якщо це те, що дійсно приносить користь освітній програмі і цьому є підтвердження, то це тільки на користь і тільки, і звичайно, ми тільки заохочуємо. Але застерігаємо усіх від фейкових конференцій, вебінарів, фейкових сертифікованих програм, там, де які реально не надають ніякої користі ні викладачу, ні студенту, ні освітній програмі. Тут, звичайно, таких треба уникати. Ну і переважно ми покладаємося на автономію закладів вищої освіти, як вони, які сертифікати вони будуть визнавати, які, тобто, відповідно, заклади вищої освіти мають приймати рішення щодо того, яким чином вони будуть враховувати оці онлайн сертифікати і онлайн вебінари.
Пані Ірино, може, у вас тут є щось додати з цього? Ну, я хочу сказати, що, по-перше, це я підтримую вас, це політика автономії університету, яким чином університет буде визнавати. Це одна складова, інша складова – це ваше власне рішення. Якщо ви хочете закінчити якісь курси, прослухати щось цікаве для власного розвитку, ну, не все може бути враховано і не потрібно бути враховано. Шановні колеги, я зараз дивлюсь на цей Excel-файл з запитаннями і хочу надати вам ще одну пораду, коли ви почнете працювати в міжнародному середовищі. Зверніть увагу, як ви формуєте ваші імейли. Ну, не будуть серйозні люди спілкуватися з вами, якщо ваш імейл happy0479 або delphi323. Ну, це не серйозно. Є правила міжнародні, що імейл – це ваше ім'я та прізвище. І далі бажано, я думаю, всі університети мають вже корпоративні імейли, використовувати це. Це моя порада. Добре. Тут у нас ще таке питання, яким чином буде відбуватися набір іноземців цього року, якщо карантин буде продовжено. Колеги, ну я звертаю увагу, що це, ну, не наша функція регулювати питання набору іноземців. У нас є Український державний центр міжнародної освіти. Я знаю, що там постійно працюють і весь час відповідають на питання. Такі, якщо загально сказати, то до завершення карантину, наскільки я знаю, навіть запрошення не видавалися для іноземних студентів, і всі очікують закінчення карантину, і після того будуть формуватися політики, документи, але за актуальну інформацію прошу звертатися до Українського державного центру міжнародної освіти. У них є веб-сайт, всі контакти, вони працюють кожен день і готові відповідати на ваші запитання. Про роль експертів українських ми вже говорили, і що українські експерти так само можуть бути і брати участь в оцінюванні якості освітніх програм за кордоном. Далі, ну, всі решта питань, от які я тут бачу, шляхи інтернаціоналізації, практичні поради, яким чином інтернаціоналізація в якості вищої освіти забезпечується під час карантину, ми це відповідали. Я не знаю, може, у пані Ірини ще є там якісь доповнення до якогось питання, але в принципі... Ну, я ще хочу ще раз зупинитися на запитанні, яке задала колега з Львівського університету щодо знання іноземних мов. І вона так артикулює, які механізми підвищення рівня мовної підготовки для молоді сільських територій. Я вважаю, що це недоречно так розподіляти за рівнем знання іноземної мови. Подивіться, і у великих містах студенти наші не знають іноземної мови, це політика родини, це може небажання самого студента, і, можливо, не всім воно потрібне, знання іноземної мови. Але ви маєте запропонувати студентам, я вже сказала, ви маєте, це автономія університету, автономія освітньої програми. Якщо у вас є міжнародна діяльність, ви можете залучити студентів до мобільності, покажіть їм приклади, мотивуйте їх, чому їм ця мова потрібна. Надайте їм за рахунок варіативної складової більше цієї мови. Попрацюйте з викладачами, яким чином ефективно навчати мови, запропонуйте курси, відео, онлайн уроки. Ну, якщо людина мотивована, все буде добре. Ну, і тут ще одне таке питання, воно таке дуже широке і дуже... Скільки має пройти часу та які конкретні заходи необхідно реалізувати, щоб переважна більшість ЗВО України стала конкурентоздатною на світовому рівні? Колеги, ну це все залежить від кожного з нас з вами, від кожної кафедри, від кожної програми, від кожного гаранта, від кожного закладу вищої освіти, тому що, ну, насправді можливості зараз в цьому глобальному світі дуже багато і, власне, от інтернаціоналізація вищої освіти, вона має допомогти кожному, і якщо дійсно якісно її реалізовувати, от пані Ірина показувала, які принципи
якості інтернаціоналізації, якщо якісно реалізовувати, якщо дійсно робити інтернаціоналізацію не для того, щоб просто поподорожувати, а робити приймати всі дії і план дій і всі активності саме для покращення освітніх програм, для того, щоб навчання стало цікавішим, якіснішим, результативнішим, то, звичайно, цей час у кожного буде свій особистий час, але у таких програм для того, щоб конкурувати з міжнародними програмами на міжнародному рівні, цей час значно коротше буде. І я думаю, і я знаю, і впевнена, що в Україні є такі програми, які можуть, в принципі, вже конкурувати з іноземними програмами. Тому все залежить від нас, і ми хочемо побажати всім наснаги, хочемо побажати всім, знаєте, такого запалу і дійсно таких ефективних проєктів, які можуть допомогти зробити наші освітні програми кращими не тільки на національному рівні, але й за кордоном. Дуже дякуємо всім, хто приєднувався і приєднався до нашої онлайн-зустрічі. Всім зичу здоров'я, гарного настрою і ефективних і гарних акредитацій.